Знаєте, одна пані достатньо довго починала всі свої відео зі слів «розпаковка» і потім стала багатою, популярною, переїхала в Київ. Тому у мене сьогодні також розпаковка, і, можливо, я після цього відео переїду в Київ. А говоримо ми сьогодні про наші фени будівельні. Не будемо затягувати, починаємо. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і написати коментар. Можливо, ви вже знаєте, як ви хочете протестувати ці фени, щоб ми це зробили в наступному нашому відео. Починаємо по порядку від найпростішого, це наш GH200, до самого навороченого GH203. І все, що я буду затягувати. Розпаковуємо. Будемо дивитися, що там в комплектації, що по характеристикам. Майже як Apple відкривається. Так. В принципі, комплектації у всіх схожі. І перше, що ми бачимо, це, звісно, інструкція. Ідемо далі. Сам фен. Так, хто не знав, він може так стояти і в цьому режимі працювати без будь-яких проблем, оскільки повітря в нього заходить ось тут збоку. І, звісно, пакетичок з насадками. Їх 4 штуки, як і у всіх інших. І призначені вони для різних задач. Ось це, наприклад, для того, щоб звузити повітряний потік. Це, якщо я не помиляюсь, для знімання фарби. Це для прогріву пластикових ПВХ-труб. А це напишіть в коментарях, для чого ця насадка. Я так розумію, що це якраз для того, щоб коригувати повітряний потік, робити його не таким не круглим струменем, а таким плоским широким. Але я від вас все одно чекаю ваші коментарі, як використовувати і де таку насадку. Так, давайте, насадочки я одразу сховаю, бо вони всі будуть всюди однакові, я їх далі навіть не буду доставати. Показали, що вони є, і на цьому, я думаю, досить. Інструкцію також ховаю поки. Цей фен працює в двох положеннях. У нього немає ніяких додаткових налаштувань, просто або один, або два. По характеристикам, на положенні один це буде повітря 350 градусів і повітряний потік 230 літрів на хвилину. Але якщо ми включимо на кнопочку 2, то це буде 550 градусів і 550 літрів на хвилину. Тобто і швидше, і гарячіше. І все, я не знаю, що ще можна розповісти про фен. Гріє, працює, а ми колись тестували, балувалися і майже змогли підпалити колоду цим феном. Я думаю, що змогли б, якби взяли брус, а якусь поменшу гілочку. Відставляємо його в стороночку і переходимо до 201N. Розпаковуємо 201N. Тут так само у нас ще в двох пакетиках 4 насадочки. І там ще інструкція всередині, більше нічого в комплекті немає. Тут ми бачимо, що тут уже така є додатковий захист для руки, але фен все одно може стояти так само ось на цих лопаточках задніх. Але тут ми бачимо, що є ще кнопочки, які нам дають можливість регулювати температуру. І ви бачите, що зверху тут є індикація. Ось ось, типу, перше положення, друге положення. Перше положення у нас від 50 до 350 градусів, і друге положення від 100 до 600. Воно вмикається наступним чином. Ось тут ви вмикаєте або один, або два. І далі вже цими кнопочками плюс-мінус виставляєте температуру, яка вам потрібна. Фактично, тут на першій швидкості 250 літрів, на другій 550. І кнопка вімкнення фактично регулює саме об'єм повітря, який він пропускає через себе за хвилину часу. А ось ці кнопочки ви вже регулюєте температуру повітря, з якою він буде дути. Тут вона вже вища, тут 600 градусів, не 550, як було в першому. І тут ці налаштування такі більш гнучкі. Якщо вам потрібно працювати з якимись дуже тендітними матеріалами, які там потребують температури, наприклад, 150 градусів, то з цим феном ви це можете зробити. Але що стосується потужності, що в першому, що в другому, тобто 200 і 201N, вона 2000 Вт. Що ще відрізняє цей фен від попереднього, що тут рукоятка вже йде прогумована. Ну і, звісно, я не знаю, фішка наших всіх інструментів – це мережевий кабель, довгий, з хорошої резини зроблений, який нормально витримує морози. І, знову ж таки, це от ліпучечка для вашого зручного кабель-менеджменту. І переходимо до третього – це GH203. Я б сказав, що це Rolls-Royce серед наших фенів. Що, навчився так гарно розпаковувати ці целофаночки? Так, я оці коробочки приберу. І дістаємо останній наш фен. Знову ж таки, 4 насадочки, там ще інструкція всередині. Насадочки назад. І перше, що кидається в очі, що тут інший завихрювач спереді стоїть. Бачите, як він відрізняється?
я вже сказав, що цей фен у нас наймодніший. І почну з рукоятки. Тут бачите, вона вже прогумована. Така сама, як і на першому, але тут пластик, тут у нас вже гума. І тут ми повертаємо його іншою стороною і бачимо, що тут у нас вже є ряд навігаційних, ну таких навігаційних кнопочок налаштування і дисплей. Так само кнопочка у нас тут трьохрежимна, викл 1 і 2. На першій швидкості він буде вас дути тільки з температурою 50 градусів, а на другій швидкості ви вже можете регулювати від 50 до 600 градусів. Але швидкість потіку, тобто об'єм повітря, який він пропускає через себе, ви можете регулювати і на першій, і на другій швидкості. І це у нас від 120 до 500 літрів на хвилину. Потужність його так само 2000 Вт. Так, і давайте я вам вимкну, бо в нього тут ще є одна фішка, яка, ну, може, не настільки потрібна на перший погляд, але я думаю, що вона все ж таки корисна. Так, давайте вимкнемо на першу швидкість його. І ми бачимо тут 50 градусів, але навіть в першому режимі я, наприклад, розумію, що далі мені треба буде працювати з матеріалом з температурою 490 градусів. Нехай буде 490. Я ось, давайте 470. Все, 470 градусів. При цьому я одразу можу змінювати потік повітряний. Давайте десь так. І вмикаємо на другу швидкість. Пам'ятаєте, я виставив 470. Дивіться уважно на дисплей. Зверху, зліва, тут є стрілочка, яка показує нам те, що температура набирається. Все, набрала стрілочка, потухла, і бачимо 470 градусів. Тобто я і на першій швидкості можу виставити температуру для другої, оскільки температура на першій швидкості фіксована. І давайте найцікавіше. Чи запам'ятає він ці 470 градусів? Трошечки остинув. І вмикаємо одразу на другу швидкість. Давайте дивимось, до якого він набере. 470, запам'ятовує. Але, яку я таку зручну фішку казав, уявімо, що ви працюєте з якимись американськими матеріалами і у вас там всі інструкції по тому, з якою температурою працювати, вказані у фаренгейтах. Тут є кнопочка, яка перемикає Цельсії на фаренгейти, що дуже і дуже зручно, як на мене, в такій ситуації, як я назвав. Звісно, ви можете завжди просто в калькуляторі перерахувати чи в якомусь конвекторі, але це сильно швидше і зручніше, як на мене. Такий розумненький у нас фен. Як на мене, круто. Я не знаю, що сказати. Класний фен, що один, що другий, що третій. Просто якийсь простіший, якийсь більш наворочений. І давайте по сферам використання. Насправді, тут вона, ну, прям максимально широка. Це, і не знаю, і плівку натягувати на машину, обтягувати, і гнути труби пластикові ПВХ. Ну, варіантів використання, ну, тисячі є. Купа в хендмейд якихось штучках використовується фен. Реально, дуже і дуже багато варіантів використання фена. Ну тут ви відштовхуєте суто від свого бюджету і від необхідного функціоналу. Якщо вам треба працювати там суто на 500 умовних градусах, то беріть найпростіший і не партись. Якщо ви працюєте з великою кількістю матеріалів, які чутливі до температури і де треба чітко виставляти її, то обирайте між двома більш функціональними інструментами. Друзі, напишіть в коментарях, який фен є у вас. Як ви їх використовуєте. Це у нас не новинки, але ми зрозуміли, що ми ніколи вам про них не розповідали і, можливо, для когось із вас буде відкриття, що вони у нас в асортименті є. А якщо у вас нема фена, але ви дуже хочете, то я вам скажу, що найпростіше зараз менше 1000 гривень коштує. Посилання на нього є в описі під цим відео. На ці два, до речі, також є посилання. Друзі, я вас запрошую підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео, поставити лайк нам за старання і написати коментар про те, де ви використовуєте фен, який у вас є, а можливо, ви нам запропонуєте якийсь цікавий тест з ними. Від мене все. Ставте лайки, донайте на ЗСУ, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.